Кабінет міністрів розпочав ліквідацію Державної архітектурно-будівельної інспекції. Замість неї будуть її окремі органи, між якими розподілять функції ДАБІ. Про це заявив керівник Одеського управління Олександр Авдєєв. Поки невідомо, хто під час перехідного періоду виконуватиме контрольні функції, місцеві осередки поки що не ліквідували, але важливих повноважень у них немає. Зазначимо, що на період загальнонаціонального карантину ніхто будівельні роботи не скасовував. У зв'язку з тим, що ліквідували у нас інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю, у нас зупинилась дія постанови Кабінету міністрів 553. Дана постанова регулювала, скажімо так, проведення планових та позапланових перевірок. У зв'язку з тим, що дана постанова призупинена, ми не маємо права зараз здійснювати планові та позапланові перевірки. Щодо повноважень місцевих ГАСКів, ми не можемо на це відповісти, тому що це не було роз'яснено на прес-конференції. Ми готуємо запити до Кабінету міністрів, але як зараз будемо працювати, на даний час не знаємо. Нагадаємо, замість ДАБІ Кабмін планує створити в Україні державну сервісну службу з містобудування, яка виконуватиме реєстраційні функції у будівництві, Державне агентство з техрегулювання, яке оновлюватиме державні будівельні норми та запроваджуватиме параметричну систему в будівельній галузі, а також Державну інспекцію з містобудування, яка виконуватиме функції нагляду та контролю у будівельній галузі.